Давайте поговоримо про інвестиції в мистецтво в світі нас з вами звичайних людей. Давайте поговоримо про картини в діапазоні цін від 1000, ну, наприклад, до 60 тисяч гривень. Раніше ми з вами мали просто звичайних покупців і замовників, які купляли собі в інтер'єр або там на подарунок. А тепер у нас з'явився третя група покупців. Це покупці-колекціонери. Річ у тім, що колекціонування, воно входить потроху в моду, і от навіть я вже долучилася до цієї касти колекціонерів, маю вже цілих дві роботи українських митців в своїй колекції. Отож, чим відрізняється колекціонер від звичайного вашого покупця? Перше, колекціонер хоче бути дотичним до світу мистецтва. Він вивчає історію мистецтва, він знає митців минувщини і він знає сучасних, ну, наприклад, українських митців. Друге, він хоче оточити себе ближче красою, естетикою, картинами, живими картинами живих реальних майстрів. Третє, він хоче вас підтримати. Наприклад, він планує підтримати жінок-художниць України, там, да? Або не знаю, митців, скульпторів Полтавщини. І четверте, це бажання, щоб роботи, які він купив, авторів, яких він підтримав, вони зростали в ціні. Тобто це означає для колекціонера, що він влучно зробив цю купівлю, він підтримав класного майстра, і він його знайшов одним з перших. Тобто, наприклад, я знайшла майстра і купила у нього роботи за 2 тисячі гривень, а через 5 років вони вже коштують 20 тисяч гривень. І це зовсім не означає, що я біжу їх продавати. Але мені просто приємно в цьому азарт цього колекціонування. А от висновки із цього, я хочу, щоб ви мені сказали. Скажіть ви мені, будь ласка, що треба робити художнику, щоб таки стати цим інвестиційно привабливим майстром з точки зору меценатів, з точки зору тих колекціонерів, які купляють роботи в нашому діапазоні від 1000 до 60 тисяч гривень за роботу. Мені дуже цікаво почути саме вашу думку.